У Дніпрі відкрили економічний форум з метою розвитку туристичної галузі Дніпропетровщини «Дніпро Ріджен Туризм». Програма заходу розрахована на 2 дні – 7 та 8 червня. Запланували панельні дискусії з питань розвитку туристичного потенціалу області, створення бренду території та шляхів підвищення туристичної привабливості Дніпропетровщини. У якості експертів виступатимуть історики, краєзнавці та відомі літератори. На теренах нашої області дуже багато історичних об'єктів, і наразі розвивається малий і середній бізнес, який дає можливість сюди, до області, запрошувати і інвесторів, і розвивати бізнес-структуру. А ми розуміємо, що якщо наші невеличкі підприємства та підприємці мають можливість заробляти гроші, податки від цих грошей будуть йти на розвиток нашої, знову ж, області. Це такий циклічний вже процес. Культурний туризм в Україні чомусь завжди більш-менш асоціюється зі Львовом і з Києвом, а решта міст, вони або якось відходять на другий план, або взагалі не згадуються. І це є неправильно, тому що кожен регіон України, він в тій чи інший спосіб, в тій чи іншій мірі також має свою певну там історію, а головне легендарну складову, яку можна конвертувати в туризм, було би бажання місцевої влади і місцевих краєзнавців.